Пісочинська об'єднана територіальна громада нараховує 33 тисячі мешканців, 25 тисяч з яких безпосередньо живуть у Пісочині, решта – по сусіднім селищам. Понад 20 років люди не мали поблизу ані дитячого садка, ані початкової школи. Школа і садик тут необхідні дуже сильно, тому що у нас район дуже молодий, у нас багато молодих мамочок, багато молодих сімей купують квартири, орендують. Вот. Я тут живу 10 років. І я бачу, як молоденькі мамочки і братики старші мучаються водити діток то на Баварію, на Круг, то в центр Баварії, то на Холодну Гору, то на Залютіна, де хто приткнеться, не було садика. Дуже бідствувала наша молодь, яка має маленьких діток. І школьники ходили через ліс, через железну дорогу, дуже тяжело. У мене четверо внуків. Давно б вже треба було построїти цей дитячий сад. Нікому було цим зайнятися. Ми всіх їх возили в інші дитсади на Баварію, і в школу теж возимо на Баварію. Дуже-дуже складно. Це транспортні розходи. Зараз в асфальт уложені дитячі площадки, бачите, які хороші зробили. Ну і школа, це ми давно говорили, що тут дітей дуже багато, і маленьких, і дорослих. Якраз і садик, і школа нам дуже потрібна. Завдяки децентралізації за 4 неповних роки бюджет селища виріс в кілька разів. Але для масштабної забудови місцевих ресурсів замало, стверджує голова громади. Такі об'єкти, як школа, фізкультурно-здоровчий комплекс, дитячий садочок, збудувати за кошти громади практично неможливо. Можливо, але це буде не рік, не два. Коли пішла децентралізація, у нас з'явилися додаткові кошти для того, щоб розробити проєкт, для того, щоб софінансувати такі об'єкти при будівництві. В цьому об'єкті софінансування з місцевого бюджету складає більше ніж 20%. Це дуже такий потужні кошти, які надійшли за рахунок того, що відбувалася децентралізація. Цей приклад швидкого будівництва соціально важливого об'єкту не єдиний за часи існування громади. В 2017 році відкрили інклюзивну школу «Мобіль», на той момент найкращу в Україні. Більше того, на заощаджені кошти звели фізкультурно-оздоровчий комплекс, де безкоштовно займаються діти та дорослі. В планах – будівництво басейну. Ну, обласна власть яким образом строїть свою роботу зі всіма громадами во всій області. Ми чекаємо ініціативу, ми нічого не насаждаємо зверху, ми хочемо, щоб громада сама проявила ініціативу, тому що тільки така ініціатива буде реалізовуватися відповідально і вона буде востребована. От вистраданий проєкт, проєкт, який був необхідним, який громада прожила через себе, вони його почали, вони його запустили, потім прийшли до нас, ми підтримали і обласним бюджетом, і в тому числі підтримуємо лобірування інтересам на рівні держави. Наразі підрядники, аби не знижувати темп, будують в кредит. Загальна вартість проєкту – 98 мільйонів гривень. Від держави чекають 67. Широкі отвори, пандуси і навіть ліфт. В дитячому садку і школі передбачено повністю інклюзивний простір. Якщо Кабмін в вересні спрямує цільові кошти, вже взимку сюди завітають перші діти. Усього на Харківщині 19 ОТГ. Згідно з останнім всеукраїнським рейтингом фінансової спроможності об'єднаних громад, Слобожанщина в лідерах. А з майже сотні українських ОТГ з чисельністю населення більше 15 тисяч, Пісочинська громада зайняла почесне 13 місце. Євгенія Гукова, Євген Карпенко, медіагрупа «Об'єктив».